Добрий вечір, чистовані позирачі, а ведь може добру ніч, бо видите ми тільки уночі. Низько ми будемо зась строїти без плана, правда. Низько зо мною буде не Петро, а Олька. Никите Олька інде бігат надо мною, де є Никите. Поклонися, може, позирачам. Добрий вечір. Все? Ти сіко? Ти оповіш за ще Казав. да що? Ти казав много не говорити. Ні, чого? Ні, я казав, що говорити та й клинцати окремо, аби не чути було много клинцання. Ага, добре. Пригласив Німигаль, каже, буде не експлуатувати. Неправда. Не експлуатувати. Уріжеш і сагет. Ну, Ні. замахуйся на мене майнкрафтськими ручками, замахуйся. Ну, смисл у тому, що у нас зась рубрика «Строїмо без плану» з'єднув лише маленьку разницю, ошницький у нас піці план буде. Так? Айно. Ну, і план у нас буде строїти що? План у нас буде строїти готель. І Мгм. це маленька отсилочка до другого моєго незаконченого проекта, котрий ніяк не дасть кончити, бо я знаю чого, бо ходжу на роботу. І це така дуже стандартна проблема діла всіх людей. Аж не можу закінчити свій проєкт у Майнкрафту, бо мушу ходити на роботу. Айно, ну. Ну, Та і- треба нам готель спеціально для гостей, котрі прийдуть до нас на сервер на іподром, на перегони. І треба буде, щоб у швидкі малися де обстати спати. Коням уже там швидко налажено, а людям раз ні. Ну, та будемо Та щоб готель не чинити, спали у значить, нас, айно? айно, щоб не спали у нас на купі коні і люди, та треба їм учинити готель. Добре, значить, летиме туди глядати локацію на тот готель. Ти де? Йой. Олько, десь. Я долу. Йой. Летім у якогось боку глядати. Пой. Насправді, Ники, туй сись біом, від якому нас ісе вело. Ну, красота, та й тут у нас але гора, та будемо, коротше, в воздуху літати довкола гори. Або той дубох дуже повно кругом. Нам би треба десь то знайти туту. Так ото може бути і тут. Треба лише порозуміти, Та яка. так ми цілу всю площадку. Чи хіба будемо у воздуху строїти над цим лісом? Ож не знесемо і всю цілу всю полонину. Ага, а нам треба щось буде майвеликое, що нося тут точно не стане? Я навіть собі не уявляю, на кілька блоках вона має бути. Ну, то може прийшов час попланувати. Прийшов час попланувати. Конюшня уздовж дасть 30, 40, 50 блоків, не знаю точно кульку. Треба спомнити, які ми хотіли матеріали. У нас є вальки, та із валькох має бути, та і ще з чого я не пам'ятаю. Коридор годен бути центральний коридор. Типа то фоє, як це воно там називається. Із теракоти. Коричнева теракота мені це дуже полюбила. То та чорна вивалена, то та як це називають? Печена, то та чорна Печена теракота, айно. Айно. Що воно там? Ти зачинаєш із градич хижу класти? А я не знаю, з чого хижу починати. Я все з чого, який інструмент у нього в руках, мала в руках радичу та покладам. Та що ти? Учинім форму раз готеля може. Айно, чинім форму. Ну та я думаю, якої він має бути форми. Прямокутник, лим якої ширини, жебися у ньому понавміщало тільки номерок, кулько нам треба. Ми планували на першому поверховий ресторан. Ресторан буде на другому поверсі. 1, 2, 5 номерок най буде на один бок, та й 5 номерок на другий бок. А й на третьому поверсі 2 суперлюксусні номери. 22, 23, 24, 25. Відняти 4, то буде 21. 20 ділити на 5, то буде 4. Коротше, приблизно виходить 4 блоки на комнату, а 5-й шор, ото та просто стінка. Так, ресторан має бути здолу. У нас парадний, буде висота 4 блоки. Добре? Я лиш кладу раз фундамент. Обось ми Клади мали фундамент, а я скелет прикидую. такий, айно. Добре. Каркаси сів шитки з темного дерева, а другої може бути там з обтесаного, і з дощок, і ну, кому як буде парувати. Ти кажеш, як буде, Так. так учинимо. Епіннисько ти мене експлуатуєш, а не я тебе. Я. Стіни, значить, із вальків. О, да, стіни з валькох. Та ти, коротше, робиш який можеш повісти
скелет, Угу. де будуть геренди. 1, 2, 3. Да, на першому етажі все буде видко геренди, Угу. а на другому поверсі воно межа стіни виходить. Угу. Добре, добре. Значить, у нас на другому етажі, або чекай, на другому етажі треба ще подумати, де 1, буде 2. коридор, де будуть гарадичі догорі. Я предлагав, гарадичі на другий поверх чинити туйки конця хижі посередині у коридор. Ну ліпше той при вході, той буде на один бук рецепція, а на другий бук гарадичі горі. Тоді замість одного крайнього номера будуть гарадичі. Угу. Ось на першому етажі буде 9 виходить. Добре, номери? значить, рецепція та й ресторан будуть доста читаво великі, айно? Ага, звісно. Маємося там все-таки де розсісти, свічки, стул, рада. Ні. Добре, ти туди чиниш уну, плануй, де будуть гарадичі, а я буду класти, може, туди стіну пробувати, ні? Угу. Добре. Кладь стіну. На першому поверсі я предлагаю передню стіну та й задню стіну чинити, а бокові цілком вітражі чинити. А далі вже чини стіни на другому поверсі Цілі обичні вітражі. маленькі. Ого. Ну, то... так і це літній ресторан. Я думаю, в зимі там на перегони сюди ніхто не буде йти. Градичі тут при вході будуть на якесь авать наліво, авать направо. З одного боку буде рецепція, десь записуємо. Буде там якась тута, типа стойка адміністратора, щось таке там де розпостроїмо. А на другий бок гарадичі. Ось типа вать наліво, вать направо будуть гарадичі, ось зверху першого номера одного не буде. Ось напроти буде, а коло нього не буде номера. Кажи мені, який чинити падимент. Ага, щоб було по чому ходити. А ти не хочеш на другому етажі вчинити стіни? Ні? В вальках такі якісь чинив. Я це ще не приспособила до цього скорого кладення блоків, бо мене односить у другий бук і так не з того. Опа, там ззаду вже покладено. Які ми тут? Які ми симетричні. Опа. Айно. На секундочку випав мені від тебе. На, чинім. Кулько хочемо, тільки чинім. Двері мають у нас бути у 3 ширини. У 3? У 3 блоки двері мають бути. А як ти то реалізуєш? А ведь просто не класти двері, най буде просто 3. Та слухай, двері єдиночні можуть бути, просто з боку 2. Ага, може бути. А то нормально, що не по центру. Так, мабуть, бути по центру, я якраз то і налажу, щоб було по центру, бо не розумілося, ти так стіну поклав, та я прийшла, позарев, у нас двері не по центру. Перебачте, я ся орієнтував не на то. Я поклала градичі, щоб просто так. Все добре, 16, я перша на один менше насчитала. Добре, тоді найсяк буде, будуть двойні двері всередині, Рада. а по боках щось таке друге. Треба лише барву вибрати, це сяк буде добрий. Ні. Перебач, будь ласка, ні. Ні, нормально. Та кажи просто, яке скло класти. Готуємо, що розовий та й жовтий нам було б покласти. Добре, рожеве скло та й жовте. Буде воно парувати. Нормально? Та я знав, та видав нормально. То тоді пробуємо так чинити, кетчупак переробимо, хвала Богу. Мож. Найшлись ми одного чужого коня. Було таке, Мігаля? Було. Так що, шановний челядник колишив коня замурованого в землі, і це доста негуманно. Я поприручала всіх коників, та думаю, шкода мені вже стоять у мене заперти, я їх пустила гуляти. Мигаль прийшов, каже, йой, що ти коня геть порозпочала, треба їх у швидких іти лапати. Пішов Мигаль, поприводив у швидких конях, позаводив у конюшню, бо конюшня якраз вже була достроєна, каже, є там ще один кунь, а не можу його знайти. Глядав, знайшов коня. Кунь закопаний у землі, когось його привів прирученого та й закопав. Бо чекали, ось уже буде, чи іподром скоро готовий, можеся вести, а Олька така же, Олька до іподрома ще не достроїла, ще йдуть там ремонтні роботи. Пак ми не знаємо, кота й коли та й нащо привів тут до того коня. І бо факту ж знайшлись ми під землю. Замурував його у землі. Знайшлись ми під землю просто замурованого коня. Ага, в нас будуть мангрові двері, да. Мені ся видає, що вони там файно визирають, ні? Найбудуть. Так, у нас будуть мангрові двері.
Чи не вчинити нам такої мангрові гарадичі, чи не чинити ліпше? Мож, воно возират люксусно. Да? Ну, Так, тоді мені треба мангрові гарадичі та й мангровий плод. Мангровий плод такого цвіта мангровий гарадичі? айно, воно все інної барви. Олько, можеш піднятися до мене на другий шток? Іду. Да, що зацінити. Ники, є пропозиція, як годин визирати вузір. Видиш, що ж, перестінок сам учинений із валькової стіни, не з цілого блока. Угу. Із такого. Добре. Вдякуючи тому, видиш, що ноги би не цілий блок забирати. Мені здається, що воно так маленько має. Парадно. Дає йому якийсь об'єм. Дає парада. Добре, я Дуже туди сяк круто, зашивав дякую. у кожний номер на 7 етажові, айно? Угу. Добре. Все виходить, в мене рубрика «Строїмо без плану», або якийсь план у нас був не детальний, дуже общий, нам треба готель. Ти вчинив стіну? Ну, я вчинив стіну на другому штокові, та й на першому можеш видіти, як воно визирати. Фух, так. Гарадичі я не вижу, чи вони в мене нормальні ся получили. Щось воно мені маленько не любить, але я не знаю, що мені. О! Ну, то це взагалі супер. Бо туди ніхто не впав. Угу. На 4-ту ширину коридора кладеш і всю стіну валькову свою. Одного не бити стіни із дощок, наприклад, не мусять бити з того. То до сяким паттерном іду, айно сяким форматом. Добре. Угу. Я не буду закладувати кожний. Учинимо концепцію номера лише одну. Лише один номер повністю учинимо, добре? Добре. Добре. Бо нам і кухню треба закрити, і комнату персонала треба закрити, айно? Та значить, туйка, наприклад, у цьому углові у нас буде і бар. Бо з кухні на бар має виноситися їдіння. Добре. Ні? Да. Добре, ти туди У туй мене буде займайся. до тебе задача, Кажи. чекай, у мене до тебе супер задача понакласти столики, бо яся в столиках, яся не розумію. Ото майдо раз видав. Я йду раз номер учиню хоч один. За шторами закритий возір. Вау, класно. Що би сказала? Як це тако перебирати буде, а дзвонкось подобляти? Ай, правильно. Ну, та тут є і два стільці посидіти, піці столик, дві постелі, ладичка, шифон, даже варштак є. Мені сьогодні дуже файно напарований номер, як на бідняцький. О. Нормально мені сьогодні. Та й, Олько, і це бідняцький номер. Номер нормальний. Тут Слухай, будуть ковдуші. на іподром переганятися ковдуші не йдуть. Бідняцький номер каже. Добре. Це не корчма десь у хащі, це іподром. Добре. Цього червоного дерева по блоки мені требало, бо... Коротше, треба переробляти всі гарадичі, бо я, треба нам і на 3-й етаж гарадичі, ні? Так. Ну, це правда. Треба нам і на 3-й етаж гарадичі. Добрі, Олько, ти чини туй гарадичі. Добре, а я лечу ти? плафон учиню. Чини плафон, дякую. Ну, вообще плафон туй треба. Ай, ну я тебе заганям ресторан класти. Бо нам є ресторан. 5-минутка перерви. Бо нам є ресторан. Ресторан. Йой, господичко, як то був менше. Ну, нормас. Бо тоді туйся виходить, туйки косиці, балкон, красота, а туй коридор, це коридор. Так, треба буде, у нас хижа дуже плоска, треба буде тоді твої філігорії, що ти чиниш там усякі там капурки, щось там гарадички, дуба голову.
Ну, пак я щось такое зачав женити. Пак вийдеш, то видиш. Начав чинити філігорії? Айно, я зачав чинити Начав чинити філігурі. філігорію, а я ся за них доглядала. Клас. Никай, що ти мені мігально чинив? Вау. Я чиню твоїм методом, може закладую стіни цілі, а пак гарадичі оболоки виріжуться. А тепер так у нас виходить, ож кожний номер люкс буде 2 секції, які займати. Айно. Ну, никайте, позерайте, що той Мігаль уже начинив. Я у шокові. Я у шокові. Дубовими прозорами то заблоковує, жебися всякі ті бокарики не заділи. Я в шокові. Що за технології? Та там яка теракота, розова теракота та розові покровці настелити на стул. Найбо були із дубових градич сідала. Підходять так вони по барві. Та повіч коли йти. А ти вже можеш іти никати столик. Так, а чи всім столики поклав? Ей! Господи. І все кликати офіціанта. То, треба буде покласти тот. Джукбук тот. Джукбук. На музику. Нубук? Ну такий джубук. Як це то називає? Ну що музику пущать туй вам? Діджейський пульт якийсь? Пак у ресторані має музика грати. У нас буде живий оркестр. Або в нас не є в тому, що ти стрімера кукаш. Того. Зомбі є з балалайкою. То би було дуже весело, якби ми могли тут заперти зомбі. І з живою музикою. Ну добре, не дуже живою, бо. Зомбі музика. Ай, ну. Мені видиться, це дуже прикольна ідея. О, господи! Ужас! Якісня напудив. Ну там воно я йду долу. Іду я до вас долу. Що там все у вас діє? Пане Боржавський. Ти той Боржавський чи як тебе звати? Айно Боржавський. Ось зацінити мову ту діджейську установку. Нормально? Ага. А тепер якщо вже не радишся, треба буде строїти ще й на сервер Овяйно. Та чого не рада? Дуже рада, наоборот. Пак я тут і так і строїла. Ну, Якби я методом проб і ошибок строїла, то я би пробний іподром із маякох не построїла. пробний іподром з маяків то було сильно, ну. Ай, ну. Тут просто, може, люди не знають, ось я у креативному світі робила пробний іподром, і я вибирала блоки такі, щоб було мені видко і в темноті, бо я не знала, як день-ніч виключити в тому світлі. І я вибрала пару таких світячих блоків, і одні з них були маяки. Так що одна бігова дорожка із маяков, то дуже весело. Це якраз було у той час щось там, коли Стасій на сервері обкрав у людей маяки, та прикинь, кулька то треба би украсти маякок, щоб построїти лінію бігову. Конську бігову дорожку. Ну. Яка то у мене довжина 80 чи 120 блоків, я не тямлю. Ай, ну Щось гідавлення. Щось таке, ай, ну мені Таке здається, гідавлення. Ай, ну, 120 на 80. Я не знав, це все буде добрі. Просто і все. Сяк не получиться, Олько. Хіба будемо по-іншому столу чинити? Ники, є варіант, як перечинити столи, бо на них можна було дещо покласти. Хочемо так?
Як перечинити столи? Позариш свічки. Сяк. І тепер... Ого, і ся все дорого коштує? В смислі, це все дорого коштує? Класти всякої на сервері. Та ні, нормально. Ай, ну свічки мають бути, бо то романтика. То так мило. Та най будуть, просто ж не на кожний тот. На кожний. Що, у одних буде романтика, а у других ні? Так, де мій тут мейкап Ultra Fast? Ану. Що? Хочу поникати, як із шейдерами буде визирати. О, слухай. Пхі. Виглядає пхю? Ну, сесі дискотечні світла такі, що очі сліплять. Айбо в общому ресторан дуже порано з шейдерами визирати. Іду я то. Іду вчинити комнату персонала ще. Ось ми ще хотіли. Йой. Що є? Упалась? Взяла... Ні, не впала. Запалила хижу кресалом. Запалилась, хижу. Ти такої ліпше не роби. Сміх би був киби... Господичку, згоріло. Пак ясно, що згоріло, гаси гет. Пак я погасила. Як її загасила? Пак рукою. Але згоріли 2 блоки. Може я їх розбила просто. Напудилась. Так, нормально у них тут. Жити мож. Є в них все. І варштак, і 2 стільці. Та й взагалі нічого того. Робити треба. Я поняла. Спальня, видав, готова. Спальня готова, а долу має ще бути ванна, столик для гостей, котрі сюди зайдуть, айно. Я можу ванну вчинити. Яка красива ванна. А вчини таку мені. Знаєш що, я думаю, чи не велику ванну, до крайнього блока чини. На цілий угол ванну. Тут треба покласти стоян на халат, такої сесе, завісити ручники 2 на стіну, красиві. Ну, поклавим халати, а ну никай. Я вижу, я той. Нормальний халат, А, але то білі чи сірі? Це білі. Це якраз такі богачовські косиці будуть. Богачовський номер готовий. Айно. Ну, та що, я зроблю туди піці екскурсію. Так, значить, богачівська комната у нас буде визирати сяк. Видите, аж ми докінчили. Чинились ми лише з 2. Як це заходить, та буде у нас тут така велика прийомна, де можеш сидіти з цимбурами, чилити собі, туйки, наслаждатися красотами, парадами всякими. Тут можеш взяти навіть щось почитати, гудьбу послухати, в комп'ютерця побавити, це не знаю, щось таке. Но тут у нас буде така приватна ванна комната, 2 халати, велика ванна така, можешся помити, убросята, ножиці. Олька казала, що треба ножиці тим, кого буде хотіти ногті стричі. Но, і видите, цей богачівський номер у нас поділений на 2 штоки, і на другому штокові у нас якраз спальня така, із ніжним світлом. Із ніжним світлом спальня, тільки, айно, теж щось почитати можеш. Є стіл із зеркалом, де можетеся припарадити, намалювати. Ну, та й можешся виспати, ясне діло. Я потім протестувала, кладу лайк, нормально? матрац досить м'який, айно, пружний, то не скачуємося в бою в серединку, кидь двоє спати, ну такий ось, ну, якраз. Ну, парада. Пружини в плечі не давлять взагалі. Ну, та богачівський номер не хоч що. Стало намся ще вчинити єдну важну штуку. Мініся у теперішньому дизайнові не любить єдно. Дуже усе вийшло квадратове. І я хочу із 2 боків і все чуть-чуть розбити, бо у нас не був просто один такий великий кубик. Хочу усього бока розширити ресторан, учинити якусь терасу.
І ці два верхні оболоки не жовті, а то й покласти мангрові двері, точно так би було при вході. Офіціант, наліть ми погарчик дачого май студеного, бо так у вас душно робити, що голова болить. Бо справді дня не болить. І. Така жара, така спека, ошники, вода ся так і випарює на секунді, Олем позирай. І. Все, і не є вода. А то й тоді треба вчинити таке ще одно стояло на коні, там, де коні будуть це могти пити, там їм наляти то, а то й прив'язати. А можете учинити коня? Айно. Що? А, Мигальку, ні. Що? У нашому готелі ви конюх би кормили. Кунь. А як його тепер задобрити, живе він став мой? Водилом го можеш прив'язати, навіть кіть його не задобрити. Господи. Не пожадкуйся. Сися вже не пасе, Олько. Ти творися на нього. Ну, і сів тераску вже визират многом ліпше, як і чесно. Уже не визират таким квадратовим ніяким. Мало має розбавилося. Готель ружової паця. Давай будемо оголошувати назву. Лиш давай так. Я йду вчиню табличку. Іду. Деш? Десь. Я над тобою літав. Пой ходити. Ходити. Мов креатив зайшли в ходити. Айно, позарий. Гуляємо у лісі, йой, заблудились мися в корчах. Ї, вера Божа, стратились мися в корчах. Йой, гевшитки, деякі там собі плюс-мінус адекватні люди, не годні йти в лісі. Заблудитися в хащі, упасти в яму. Досягання. Не можеш не ймити на водило, то все. Ні, не може, бавляча не може бити на водило. Ну. І такі ідемо. А то й табличка, позари, дороговказ. Комплекс спочинку Стріберна гора за 10 метрів? Ого! Пойме кукати. День відкритих дверей, пойме кукати. Позари, доперті двері. Ресепшн, мабуть. Добрий день. Добрий день. Нині свободний. Нині день відкритих дверей. Можете себе вибрати будь-який номер, який би сте хотіли. Хочу Богачівський. Так, як вас звати, будьте добрі? Мигаль. Мигаль. Добре, за вашим резервом за вами закріплюємо другий богачовський номер. Пойдьте на екскурсію, я вам позарити. Тут у нас долу буде скоро заход. Може я тут дотить у голови напішов? Пойдьте далі. Точно, видиш, щось ми ще не зачинили. Так, це у нас другий етаж. Тут не є вашого номера, зато вам треба йти горі Гарадичами далі. Ідемо до горі Гарадичами, тут видимо Богачовський номер 21. Тут Богачовський номер 22. Другий, ото ваш. Будьте добрі. Допера вам двері заходіть. Вау, яка парада! Я тут годен собі сидіти з цимборами, айно? Ай, ну тут можете сидіти, тут все ззуваєте, бо у нас тут помито. Так, уважуйте на то. Вішаєте і все, рехлику, швидко, що вам треба. Тут йдете, можете помити руки, ноги, що вам там ще гія мити, швидко миєте, пак уже чистий, коли сте все розібрали, перебрали, уже тоді йдете горі, тут можете все відпочити, лячи, спати, такої все, скласти влади свої тут і що вам гія, за столом можете порішати свою папірьову роботу, кить у вас така з собою є. Ключик. Сюди заходити ніко не буде, бо ви раз єдиний тот. Ключик мені треба, ні? Ай, ну ключ вам не треба, я вас тривожити не буду. Щасливо. Майтеся. Чекайте, не запирайте, не йдіть. А укажіть мені, який бідняцький номер, бо знав, аж на кіку я крутий.
Вам ще треба доказувати, що ви крутись, які в нас клієнти. Господи, відкрились ми се у село, ви тут. Прийшли в шитки з Чехов та вказують, які вони круті. Що? Ну, та. У нас номер перший. Айно, перший. Перший. Будьте добрі, приглашаю вас у номер 1. Заходіть. Такий маленький номерочок, тут теж маємо швидко, що нам треба. Маємо стул, 2 крісла. 2 кресла. Стул, 2 крісла, що ще кому треба, ну? Так. 2 Ой. Уже лише jedna постіль. 2 постелі, маєте ладу, можете скласти в швидко свої там гроші, що ви собі маєте. Ви маєте шифон, у шифон кладете цуря, у туалет раз на вулицю, бо на першому етажі ще не до-то-то. Поняв. У нас тут такий ліс, так що уважуйте на вовки, киті йдете та діти не самі. Добре. А де можу пак зафрештикувати завтра? Ага, будьте добрі, пойте за мною долу, я вам буду вказувати наш ресторан. У ресторані сідаєте за столик, до вас подойде офіціант. Кить вам треба дуже срочно там задихаєтеся, удавилися, підходите до стойки, дзвоните у дзвон, прийде адміністратор, вон і перша медична допомога, і вшиткі рішення, котрі вам треба, кить там кончився туалетний папір, а щось іще, ну то й вам поможуть, дадуть ручник. Приймуть заказ, що вам треба, тільки ви можете сісти, офіціанти вам подойде, ви заказуєте любое їдіння. То там кухня? Кухня. А я вам можу треба день відкритих дверей. Я можу зайти побзирати на санітарні умови, бо знав, це безпечно їсти ваше їдіння? Будь ласка, заходіть. А що сте не здавили? Щоб се вам много не привиділо. Добре. Айно, видите? На кожний новий дараб м'яса беремо чистий, вимитий, наострений нож, щоб то вшитку було парада, як се має, би се м'ясо різало, а не просто трощило гілишко, знаєте, як так де може бути. І у нас ушиткося віддільно пече, кожна страва собі, щоб се єдно там грушки, знаєш, мене саме не завоняли, вать ще щось там, що єдно другому не парує. А це у вас що великое таке? Де? І все. Все? Айно. І це холодильний шифон. Вау, холодильникові м'яса? Круто. Айно, у холодильникові у нас, видите, не мухи би на них сідали, красновшитку. Ну, парада. Ну, але кожен раз перед тим, як заходиться на кухню, туйся йде такой мити руки першим ділом, утирати руки, дезінфекція, лише тоді ся приступать до роботи. Поняв, прийняв. А де ваші чистовані робітники спочивають? Тільки у нас, пойте, будьте добрі. Я йду, я пробую. Туди може не приглашати там тільки людей в одному місці, що ліпше би, то всякі санітарні умови, по-моєму, не підходящі. Або треба це нам розширяти, і все розумієте, ми перший тиждень робимо, ми будемо тільки всю територію розширяти, щоб таким було ладно, просто все такі літні перві умови, знаєте. Поняв, Головне, не померзнуть. У цій кімнаті не померзнуть люди. Добре. Може, кожен має віддільну постіль, кожен день ся миє, часто ся міняє чистою постільною, кожен се складує ту цуря у свою полицю, все то у нас добрі. І у нас є музика. Жива музика приходить дуже рідко, коли ми заказуємо, коли є якісь такі великі події у нас. А так у нас тут можемо включити вам, як хочете. Можу включити? Включайте, яка вам це любить. Ну, пойте.
Ви так файно танцюєте, я вже думала, що може погана ідея, може ми там ноги потопчете, або ні. Слухайте. Пой Павла, поникаємо, молодець. як він уночі визирати здалека. Та ні, файно засвічено. А, ні. Направду, не засвітились ми терасу, слухай. Пойме кукати, як із багачовського номера видко звізди. Де звіздовідко? Ага. Ну. Та сяко то бути богачом. Лягати спати і кукати звізди. Ой-ой, коли лігаєш спати, та... Та чогось никаш собі Так, на ноги, блін. ні? Айно, айно. А ну, чинімся, гиби ми лежимо. Ну та що, та сякий у нас вийшов готель. Готель Срібна гора. Стріберна гора, перебач. Чекайте скоро на серверові коцки. Там уже буде з бударем. Там вже буде з бударем. Ну, просто, знаєш, у креативному режимі не мусить їсти, значить і пішати не мусить. Ага. Не біда, тобі ото попішати в кутик не помішало. То що, будемося відкланювати? Най нам Айно. ключ у день. Готові позирачі? Включиш нам день. Йой, як шиковно настав день. Чистовані мегальові підписчики. Підписуйтеся ще май. Наскільки сильно можете. Ну, з нами низько була Олька, помагала нам класти, але сись паранний готель. Сись готель в перспективі хочемо попробувати перенести на сервер Коцк. Прийдете нам у гості? Тоді всім раз красно дякую, майтеся, будьте здорові. Ану, Олько, я буду летіти геть далеко, а ти так махай нам гиби. Па-па, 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 майтеся, чистовані позирачі, па-па, па-па. Па-па, па-па. Все. Ну все, я виключав.